Доброго вечора. Рівно 5 годин залишилося до нового року. В ефірі останній в цьому році випуск телевізійних новин Миколаївщини. З вами сьогодні Вікторія Андрушків. Тож передсвятковий випуск телевізійних новин Миколаївщини розпочинаємо. У Миколаєві відбувся мітинг на підтримку військових, що перебувають у російському військовому полоні. 6 років перерви. З Миколаївського аеропорту відбувся перший чартерний рейс. Про перспективи Миколаївського литовища у випуску. Протягом поточного року 16 медзакладів Миколаївщини уклали договори з Національною службою здоров'я України. Стежте наживо за святковим прямим ефіром на нашому сайті на сторінці у мережі Facebook. Пряма трансляція триває. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Відсьогодні в Україні розпочався виборчий процес чергових виборів президента України 31 березня 2019 року. Відповідну постанову Центральна виборча кампанія прийняла на своєму засіданні в четвер 27 грудня. Згідно із законодавством, виборча кампанія триватиме 90 днів. Документи від кандидатів приймаються з 31 грудня 2018 року по 3 лютого 2019 року включно, до 8 лютого включно це ВК повинна провести реєстрацію кандидатів. Після цього оголосять остаточний та офіційний список претендентів на пост глави держави. Самі ж вибори відбудуться 31 березня 2019 року. У Миколаєві військові та волонтери організували акцію на підтримку українських моряків, що перебувають у російському військовому полоні. Долучилися і прості містяни. О 11:30 дня біля Каштанового скверу зібрались армійці з різних військових частин – близько 200 чоловік. Заступник начальника Миколаївського гарнізону Олексій Коваленко говорить, становище українських моряків скрутне і вони потребують підтримки. Як засвідчують нам адвокати в засобах масової інформації наших військовослужбовців, на них здійснюється зараз дуже такий шалений психологічний тиск, а можливо і фізичний тиск. Акцію організували біля одної з міських ялин. Ми хочемо в Миколаєві приєднатися до всесвітнього флешмобу «Жовто-блакитний кораблик на ялинку». У кожному такому кораблику є напис з побажаннями для військовополонених. Підтримати їх, нагадати їм, що ми про них пам'ятаємо і сподіваємося і віримо, що вони повернуться в рідні домівки. Участь у акції брали не тільки дорослі. Це з бумаги. Це з паперу. Ми робили такі, як орігамі, щоб підтримати 24 військових, які зараз у полоні, щоб вони знали, що вони не самотні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Після шестирічної перерви з Миколаївського міжнародного аеропорту 26 грудня 2018 року відправився перший чартерний рейс до Єгипту. Чи є перспективи у литовища у матеріалі? Сертифікат аеродрому ми отримали 23 мая. Потім ми отримали... Сертифікат аеродрому ми отримали 23 травня. Потім ми отримали сертифікат на наземне обслуговування, на всі його види, і на адміністрування, і на обслуговування пасажирів в аерозалі. Це щоб ми мали право обслуговувати пасажирів. Потім ми отримали сертифікат на навігацію. За зв'язок навігаційний ми сплачували до цього майже 2 мільйони на рік «Укрруху». Потім ми підтвердили новий сертифікат ПБ. І внесли деякі зміни. Додали мережеве наземне обслуговування, додали обливи і повітряний запуск. Тимчасово виконуючий обов'язки директора аеропорту Федір Барна поетапно розповідає, що було зроблено, аби підприємство знов почало працювати. Окрім сертифікації, були ще господарчі питання. Ремонтували перон, периметрову огорожу, відновили покриття смуги, купили нову техніку. Роботи почались у квітні 2018 року. Отримали 18 мільйонів надходжень. Це відшкодоване ПДВ, це сплата на залишки відсотків і це послуги оренди приміщень там, і інші послуги там 400 з копійками, да, на 1 грудня тисяч.
Ну, совокупно це все склало 151 мільйон, да? Затрачено десь близько 140 мільйонів. Залишки на 1 грудня були 10 мільйонів, зараз близько менше 8, да? Авіаексперт Кирил Новіков говорить, роботу аеропорту потрібно відновлювати поступово. Те, що почали з чартерів, вважає правильним. У кожному місті, крупному типу Миколаєва, є така постійний попит на чартерні перевезення, переважно в країни, там, де люди відпочивають. Тобто чартери запустити декілька туроператорів на постійній основі, які будуть літати, возити миколаївців ту постійну критичну масу, яка буде, ну, яка має попит. Далі обов'язково говорити про внутрішнє авіаперевезення, тобто рейс Київ-Миколаїв, Миколаїв-Київ обов'язково має бути, тому що обласний центр не може бути не зв'язаний зі столицею. Ну, це бред, якщо цього рейсу не буде найближчим часом. Наступний ще крок до перспективи – це сполучення Миколаєва з містами, з якими ведеться активна співпраця на економічному рівні. Миколаївський журналіст Андрій Лахматов відслідковує тему Миколаївського аеропорту з 2017 року. Має свою думку щодо перспектив підприємства. Перспективи дуже великі. Просто треба робити все законно, не поспішати. Я не розумію, навіщо вони спішать. Вони спішать пустити ці рейси чартерні в Київ і Шарм-ель-Шейх і сказати всім, що ми відкрили аеропорт. Да ви його не відкрили, у вас немає сайту, у вас неможливо купити квиток. Зробіть це потихеньку. Яка різниця, коли ви відкриєте його? Сьогодні чи в березні? Федір Барна розповідає, що план розвитку підприємства на 2019-2020 роки є. На його думку, цього часу вистачить, аби завершити всі роботи. Ми повинні завершити реконструкцію системи посадки, відновити, модернізувати систему сигнального обладнання, дожі докупити техніку, яка дозволить ефективно обробляти вантажі, літаки, той самий діасір, повітряний запуск, ті самі докупити техніку по уборці полоси. Обласним бюджетом на наступний рік передбачено 10 мільйонів гривень на розвиток аеропорту. З міського бюджету виділять ще 20. Федір Барна говорить, потрібно 250 мільйонів гривень. Нам частину 30 мільйонів совокупно дали зараз, частину, я думаю, нам дадуть при перерозподілі залишків бюджетних восени. Решту коштів ми будемо залучати з інших джерел. Державний фонд регіонального розвитку, інші джерела фінансування. Авіаексперт Кирил Новіков говорить, для прибутковості аеропорт має обслуговувати до 100 тисяч пасажирів на рік. Один рейс в день, це такий, як зараз запустили, один рейс в день кожен день без вихідних – це 70 тисяч людей на рік. Два рейси в день – це вже 140 тисяч людей на рік. Ну, тобто арифметика проста насправді. Один рейс або два рейси. Два рейси – це вже ми виходимо в плюс навіть. 27 грудня Федір Барна говорить, що вів перемовини з авіакомпаніями в місті Києві з приводу нових внутрішніх рейсів з Миколаєва. Ми ведемо перемовини і будемо вести з усіма авіакомпаніями, які мають бажання, або ми на наш погляд бачимо, що вони можуть мати бажання, якщо ми їх зможемо переконати. Я веду дуже велику роботу в перемовинах з авіакомпаніями. Федір Барна говорить, що Миколаївський аеропорт може складати конкуренцію аеропортам Херсона та Одеси. На рейс до Шарм-ель-Шейху, що відбувся 26 грудня, всі квитки були продані. Квитки на рейси у січні 2019 року продано майже всі. 184 пасажири, ми буквально за декілька тижнів продали 184 крісла. На друге число майже все також продано, на 9 йдуть прекрасно продажі. І в тому числі і з Херсона, і з Одеси були всі два повні автобуси, трансферти. Треба розуміти, що аеропорт на відстані, який знаходиться на відстані від діючого іншого аеропорта, менше ніж за 150 кілометрів, вони вже конкурують між собою. Вони апріорі конкурують між собою. От ви з Херсоном знаходитесь ще на меншій відстані. Тобто не треба конкурувати з Херсоном, я би так сказав. Просто. Треба просто шукати свою нішу, свої напрямки, свої авіакомпанії. Яким буде цікаво літати саме в Миколаїв. Потенційні пасажири у соцмережах скаржилися на відсутність сервісу. Там були зачинені двері, на дверях ніяких не було оголошень. Там, як казав виконуючий обов'язків директора аеропорту Федір Барна, як він казав, треба стукати, потім він записував відео.
або там треба телефонувати йому, але, вибачте, такого нічого на дверях не було, стукати, як це куди стукати, було видно, що порожній зал. А телефона директора, виконуючого обов'язків директора, в мене не було, і це, ну, я вважаю, що якась дивна практика. Федір Барна запевняє, в наступному році буде вирішено питання регулярних перевезень до аеропорту та зручного продажу квитків. 209-й маршрут повинен ходити сюди, прямо під аеропорт. Маршрут повинен ходити сюди прямо під аеропорт. Він є, цей маршрут. Він буде запущений найближчим часом. Я цим питанням займусь прямо сьогодні, прямо негайно. Нагадаємо, навесні 2013 року останній рейс до аеропорту Миколаєва з Москви зробила авіакомпанія «ЮТЕЙР Україна». У 2016 році підприємство відключили від енергопостачання за борги. 31 травня 2017 року Державіаслужба України видала аеропорту Миколаїв свідоцтво про реєстрацію. 6 років Литовище не приймало літаків. 26 грудня 2018 року з аеропорту відбувся перший чартерний рейс до Єгипту у Шарм-ель-Шейх. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині 16 медзакладів первинної ланки у 2018 році уклали договори з Національною службою здоров'я України і перейшли на диференційну модель оплати праці. Один з таких закладів – комунальне некомерційне підприємство «Коцурубський центр первинної медико-санітарної допомоги Коцурубської сільської ради об'єднаної територіальної громади». Уклали договір у вересні 2018 року. Тут працюють 4 сімейних лікарі. Загалом в ОТГ з чисельністю населення 7917 жителів декларації сімейними лікарями уклало 5500 людей. Через це у місцевих лікарів збільшилася заробітна плата. Лікарка Людмила Цапліна має 800 підписаних декларацій. Я не можу сказати, що ми отримуємо. Я не можу сказати, що ми отримуємо, ну, дуже великі гроші. Але в середньому на 30% зарплату ми підвищили лікарям і медичному персоналу, середньому і молодшому. В принципі, початок є, з урахуванням того, як буде наростати кількість декларацій. Буде наростати сума, яку ми отримуємо від НСЗУ. Відповідно, далі будемо переглядати зарплати. Аби укласти договір з Національною службою здоров'я України, заклад повинен подати повний пакет документів. Первично ми повинні були перетворитися в новий вид закладу. Перш за все, ми повинні були перетворитись на новий вид закладу, тобто в комунальне некомерційне підприємство. Друге – це відповідність матеріальної бази вимогам цього процесу. А для цього ми повинні були отримати нову ліцензію на медичну діяльність. Ось це були основні вимоги. І щоб наш кадровий склад відповідав їхнім вимогам, щоб у нас була достатня кількість лікарів. Лише одиниці закладів, які не виконали свою роботу, вони досі не реорганізувалися. На жаль, до моменту, поки вони будуть відповідати тим вимогам, які ми перед закладами ставимо, вони будуть фінансуватися за рахунок місцевих джерел. Але вони наступного року вже не буде хвиль укладання договорів. Як тільки вони будуть відповідати вимогам, забезпечать наявність ліцензії, технічні засоби, вони можуть в будь-який момент подати заявку і з наступного місяця почати фінансуватися по-новому. В Миколаївській області налічується 34 центри первинної медико-санітарної допомоги. Всі заклади, документи в Національну службу здоров'я України подали. Сьогодні, за станом на сьогодні, найсвіжіша інформація, що 33 заклади перевірено і помилок у них немає. Один заклад – це Березанський центр первинної медико-санітарної допомоги, документи перевіряються. Але є такі нас сподівання, що наші всі заклади підпишуть договори Національної служби здоров'я України і будуть отримувати фінансування через Національну службу здоров'я України відповідно до тої кількості декларацій, яку лікарі цих закладів уклали з населенням. Миколаївський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 6 обслуговує 93 710 пацієнтів. З них 50 тисяч обрали свого сімейного лікаря, підписавши з ним декларацію. Заклад поки що не працює за диференційною системою оплати праці. Подали документи до Національної служби здоров'я 29 листопада. Заява про укладення договору знаходиться на розгляді. Ми не підписали ще договір, ну не підписали не тільки ми. Ми ще не підписали договір, не підписали не тільки ми, а й усе місто. Може, десь в області підписано. У нас зараз висить на сайті інформація, що йде підготовка до підписання договору. Наші документи прийняті. Це технічна така затримка, яка від нас не залежить.
Обіцяють підписання документів у всій Україні до 8 січня. Тоді ми зможемо вже точно говорити, яке фінансування нам виділено. Тоді ми порахуємо зарплати лікарям, сестрам, персоналу. 27-річна Дар'я Братусь працює на посаді сімейного лікаря 3 роки. З нею підписали декларації 1335 пацієнтів. З них 200 – діти. Після заключення договору між медзакладом та Національною службою здоров'я України має збільшитися її заробітна плата. Зараз наша зарплатня складається з нашої ставки. Це близько 5 тисяч гривень. Я вважаю, що це небагато. А от якщо ми будемо, коли ми будемо працювати по реформі, наша зарплатня буде складатися також зі ставки основної, і решта зарплатні буде нараховуватися як премія за складені декларації. Тобто вона повинна зрости. Я не рахувала свою зарплатню, яка буде. Я сподіваюся, що рази в два хоча б вона зросте. Базовий тариф Національної служби здоров'я України на оплату послуг первинної медичної допомоги на 2019 рік складатиме 370 гривень на рік на одну людину. Також будуть застосовуватися вікові коефіцієнти. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері запалили священий вогонь, який привезли з міста Віфлеєм представники Національної скаутської організації України «Пласт». Українські скаути отримали його від польських колег та розвозитимуть по всіх – єпархіям, лікарням та військовим частинам. Ми висловлюємо щиру подяку пластунам, пластуну Андрію за те, що вони щорічно до нас вже не один рік, багато років привозять святий вогонь з міста Вифлеєму, з місця, де народився наш Спаситель. Щоб і цей новий рік, який надходить, був роком мирним, щасливим для нашого українського народу. А цю радість, яку несе немовля нам Ісус, була в наших серцях, в наших домівках та й на всій нашій українській землі. Віфлеємський вогонь, він береться на місці народження Ісуса і передається скаутами всього світу по всіх церквах, лікарнях, в армії, ну, тобто будь-які місця передається обласній, міській владі. Тобто задача головна, щоб в кожного на різдвяному столі горіла свічка з віфлеємського вогню, що буде об'єднувати весь світ заради миру. Миколаївців запрошують зустрічати Новий рік на головній площі міста. Для містян підготували святкову програму з живою музикою, танцями та феєрверком. Сцена розташована біля будівлі міської ради. Свято розпочнуть опівночі разом із боєм курантів. У програмі рок-група «Радіо Старс», «Південний патруль», танцювальний клуб «Слайс», діджей Стас Латишев, а також для миколаївців влаштують фаєр-шоу та запустять фейерверки. Минає 2018 рік. Давайте в році новому будемо цінувати один одного, навчимося прощати і відпускати все погане. Давайте поважати себе, поважати інших, цінувати близьких, турбуватися про них. Здоров'я нам усім, любові великої, дитячого сміху, радості і тільки хороших новин. Вже 2 січня о 19:00 дивіться випуск телевізійних новин Миколаївщини, як завжди, у прямому ефірі. Миру нам у всім, радості і тепла в родинному колі. Команда Суспільного вітає вас з прийдешніми святами та Новим роком.